Вірю. Христос Воскрес. Я так думаю, що ювіляр головний. Ну я ж кажу, що встановлено це класів. До речі, 27-го день народження мого сина, тільки моєму сину 30, а тому 60. 27-го, це такі дати, гарні дати, бо дуже часто на Пасху випадає день народження. На проводи, або в день перед Пасхою, або два дні, або одразу після Пасхи. Саме такий святешний.